Усім доброго ранку, з вами Вікторія, рубрика «Слово дня». Сьогодні ми вчимо слово актуальне завжди для всіх. Це є слово «work» – робота або «працювати». Гадаю, більшість з вас збирається, як власне, саме туди – працювати. Отож, крім звичного перекладу «work», що означає «працювати», воно може мати багато різних цікавих значень і перекладів залежно від контексту. Отож, «work out» – ну, займатися спортом. Спорт, фігура, здорове харчування зараз дуже популярні, тому «I work out on my Pilates twice a week» – я займаюся пілатесом двічі на тиждень. Отож, наступний вираз – «work a crossword puzzle» – розв'язувати кросворди. До прикладу, my granny works a crossword puzzle every single day. Моя бабця щодня розв'язує кросворди. Ну, має таке хобі. Отож, третій вираз – work far into the night. Працювати допізна. I used to work far into the night at the first years of my work. В перші роки своєї роботи я працювала завжди дуже-дуже допізна. Не найкраща звичка, але, ну, як є. Четвертий вираз – work out a deal – в перекладі «укласти угоду». До прикладу, after hot debates they managed to work out a deal. Після гарячих дебатів вони все-таки зуміли укласти угоду. І останній вираз – work off a debt – відпрацювати борг. They took a mortgage and they had to work off a debt for 20 years. Вони взяли іпотеку і мали відпрацьовувати свій борг приблизно 20 років. Отож, пийте добру каву, поспішайте на роботу, вчіть англійську і гарного всім дня!